Привіт усім! Вітаю вас на нашій вигонці тюльпанів і в цьому відео розповім про сорт індіана. Індіана відноситься до торочкуватих або бахромчастих тюльпанів. Це популярний сорт на вигонку, тому що більшість торочкуватих тюльпанів є дуже пізніми і не встигають зацвісти. З червоних сортів це ідеальний і сорт, і колір на вигонку. Росте у висоту. Торочкуваті невисокі. Зокрема, індіана має 42 сантиметри, ці 43, 42-43 сантиметри. Але стебла у нього дуже міцні, гарно утримують на собі бутон. Листки пишні, широкі, такого світло-зеленого кольору. Цього року ми його вперше брали на вигонку, тому вже будемо упаковувати, дізнаємося, чи зручно його упаковувати, чи ні. Бутон сягає у висоту 5 сантиметрів, бутон насиченого червоного однотонного кольору. Колір дуже гарний, яскравий і щільний. Повністю не відкривається, дуже добре зберігається у зрізі. Серединка також у нього дуже гарна. І повністю по краю пелюстки йде густа червона бахрома. Той самий тон, що і в пелюсток. Сорт дуже гарний. Буквально декілька штук цього тюльпану будуть створювати такий гарний казковий букет.